Кіношоку у британській столиці лондонців наполохав потужний вибух. У центрі міста в повітря злетів двоповерховий автобус, знаменитий дабл-декер. Як бачимо з кадрів, вибух був досить потужним, а уламки розлетілися на десятки метрів. Дехто з місцевих вирішив, що це теракт. Утім, це був лише постановний трюк. У Лондоні знімали блокбастер із Джекі Чаном в головній ролі. Автобус знищили для однієї зі сцен фільму. Все відбувалося зі згоди влади, а міст на час знімання перекрила поліція.